Вкрасти іскру у бога вогню, щоб збагнути енергію сонця, погасити азотом стерню біля скирти його охоронця. А на фермі зловісних ідей замість гречки вирощують грати для навмисно паскудних людей, що зібрались негайно вмирати. Десь на рівнях, що вищі небес, розліталися вищі істоти, а у нас розлітається ГЕС без підтримки ракет з Міннесоти. Вверх тухаєм з гулагу на схід споглядати крізь грати на бридло. Хочуть захід за холод і лід, цього ж хоче їх лагерне бидло. Ті, що вибрали смерть, не живуть, лиш існують, як чорту подяка. Від істот залишається муть, від їх душ непристойна мутяка. Заощадити вдалий кінець, ось мета, яку варто прийняти. Мій терновий тризубий вінець із шипами на скроні, а ратний не братан, шипи.